Міжнародний валютний фонд недавно прийняв рішення про виділення наступного траншу у розмірі 1,7 мільярда доларів США. Це є свідченням того, що Україна проводить реформи, і однією з передумов виділення такої значної суми коштів були реальні кроки на шляху щодо боротьби з корупцією. Ще в лютому місяці наші резерви Національного банку складали тільки 5,6 мільярда доларів США. І вся ця сума, яка виділена Міжнародним валютним фондом, піде до золотовалютних резервів Національного банку. І наші резерви будуть сягати 12 мільярдів доларів США, що є запорукою для стабільності національної грошової одиниці та для нормальної роботи українського банківського сектору. Тому цей крок МВФ – це ще одне свідчення, що ми йдемо правильним шляхом.